Мої вітання всім глядачам. Проект «Політика.UA» продовжує парламентський ефір. Політичну ситуацію в країні аналізуємо із гостем студії, політичним експертом Ярославом Макітрою. Пане Ярославе, доброго дня. Доброго дня. Отже, Україна нарешті отримала нового президента. Володимир Зеленський склав присягу і приступив до своїх повноважень. І практично одразу оголосивши свої перші кроки, я їх усім нам нагадаю. Отже, сьогоднішнього дня, тобто 20 травня, Верховна Рада восьмого скликання розпускається. Також президент вимагає відставки голів Служби безпеки України, Генеральної прокуратури, Міністерства оборони України. Ну і запропонував уряду взяти ручки та аркуші паперу і усьому складу написати заяви про відставку. Пане Ярославе, певно, що ваші емоційні експертні оцінки і реакції. Ну, в принципі, цей сценарій, який є, він читався десь, так, і був частково прогнозований, тому, в принципі, не відбулося, напевно, чогось такого сильно незвичайного. Звичайно, це події епохальні і важливі, але в сенсі вони очікувалися, про це багато наточилось розмов, тому, можливо, тут… Тобто, експертів навряд чи це здивувало, так? Так, навряд чи. Тут можна більше, напевно, все-таки десь в деталях дивитись, що було цікаве, можливо, те, що на перший погляд непомітно. Це те, що не прозвучало заяви, власне, сказали, що стосується відставки міністра там закордонних справ. І що цікаво, ну, тобто, все виглядало до сьогодні, принаймні, себе дуже впевнено почував на посаді генеральний прокурор. Але ми почули так, що генеральний прокурор також повинен піти. Це якщо ми говоримо про якісь кадрові там зміни. І щодо розпуску, можливо, чого очікувалось, і більше ясності, тобто в сенсі навіть не самого факту, що Рада там розпущена, і на яких підставах, так далі, і більшої аргументації цього. Ну, але зрештою, це не впливає на саму подію, на сам факт. І зараз важливо, наскільки Верховна Рада, Кабінет міністрів, ЦВК, як вони виконуватимуть цей указ, як це все відбуватиметься на практиці. Тому що Україна пережила вже дуже багато розпусків Верховної Ради указами президента, і не всі вони виконувалися, якщо ми пригадаємо. Тому такий бліскриг з таким високим рівнем довіри в суспільстві, який є, ну, у Зеленського, він зрозумілий, ну, але не все настільки очевидно і однозначно, можуть бути різні підводні камені. Пане Ярославе, обов'язково до цього ще повернемось. От стосовно трьох кандидатур. Очільники СБУ Василь Грицак і Міністерства оборони Степан Полторак практично одразу написали заяви про відставку. І тут, здається, все цілком логічно. Юрій Луценко, про якого ви згадували, він не бачить ані моральних, ані інших підстав іти у відставку. Тут лише різниця у тому, як призначаються ці кадри. Тому що, ну, Юрій Луценко розуміє, що у Верховній Раді певно, що ситуація буде для президента складнішою, ніж просто оголосити його відставку. Ну, зрозуміло, що тут питання того, що всі ці кандидатури, які озвучили, всі вони повинні пройти голосування в Верховній Раді, потрібні голоси. І хоче цього вже тепер президент так Зеленський чи не хоче, він буде змушений комунікувати з Верховною Радою. Чи це буде в формі такого ж тиску, можливо, тиску там за допомогою суспільства, чи це будуть якісь кулуарні переговори, це окрема вже історія, але важливо, звичайно, побачити кандидатури і побачити, чи буде це імпульс, чи буде співпраця президента з парламентом, хоча б така, ну, знаєте, формальна за ці два місяці, якщо розпуск буде. Тобто є певні речі, які, ну, напевне, вони повинні ухвалюватись там і проходити повз то, чи будуть вибори, чи яке ставлення до президента. Я думаю, призначення тих чи інших кандидатур, ну, воно було б логічно, виходячи від результатів там виборів і так далі, того факту, що ця рада відходить. Але і не можна і не виключати такий сценарій, що все-таки не так просто буде збирати голоси під ті чи інші. До речі, деяких кандидатур. Депутатів, зокрема, і в нашій студії здивувало не стільки вимога відставки вище зазначених кандидатур, скільки неозвучення тих, хто має прийти на заміну. От, пане Ярославе, коли це має відбутися? Чи могло це відбутися власне під час інавгураційної промови? З одного боку, ніхто. Ну, скажімо так, те, що указ про розпуск і те, що президент піде на розпуск Верховної Ради, десь прогнозувалось, питання було, чи це буде під час інавгураційної промови, чи це буде все-таки там під час окремого звернення. Оскільки це було під час інавгураційної промови і сказано про те, що мають йти відпустку, очевидно, ну, напевно, було б логічним там же назвати кандидатури і відразу продемонструвати там відповідні там подання і так далі, і вже вимагати призначити тих чи інших осіб. Тут, власне, є цей, ну, тобто, зняттям тих чи інших осіб з посад, то, що вони напишуть заяви, так і залишаться, чи в статусі ви, чи їхні заступники виконують обов'язки. Не змінюється той факт, що президент повинен подавати свою кандидатуру. Власне, це не було зроблено, і тому, ну,
Чи це немає, ну, ви зрозуміло, що очевидно йдуть до кінця ще приходять консультації по певним особам. Це може бути важливим цей фактор, власне, що я говорю, він є важливим, це те, що чи є голоси під ту чи іншу кандидатуру, тому що зараз сказано А Б, це ну, голосування. Одно діло люди підуть в відставку, інша справа, коли президент не зможе назбирати голосів під тих, кого він подає. Оце буде вже ну, дуже серйозно, це підірве рівень зразу довіри зі старту. Тому, можливо, із-за цього прізвища не називаються, і це є предметом перемовлен. Єдине, ну, щоб, напевно, хотілося, раз вже президент, бачимо, навіть промовлена була нестандартною, підхід нестандартний, якщо він вже намагається змінювати правила чи хоче, очевидно, що ці дискусії мали би бути публічні, вони не мають бути кулуарні. Хай президент обґрунтує, чому та чи інша особа, і хай інші обґрунтують, чому ні або чому так. В публічному дискурсі, щоб це не було вирішенням якихось кулуарних перемовин там і пакетного там мені то, тобі це, тобі те, ну тобто вирішення там таких підкилимних кадрових питань. Пане Ярославе, щодо розпуску парламенту, ви сказали, що не завжди, зокрема і в українській практиці, все так може бути однозначно, як хоче президент. Певно, що ви маєте на увазі ситуацію із розпуском парламенту Віктором Ющенко, так? Коли там... Ну так, так. Там була головна там ключова відмінність, найголовніше. Ну, рейтинг, який тоді був Ющенка, він заледве там до 10% дотягував на той час. На той час, коли розпуск. Так, коли розпуск був. Сам розпуск, він там йому збільшував чуть прихильність, але це не змінило загальну ситуацію. Він не був настільки рейтинговим політиком на цей час. А так само ну, зараз ситуація інша. Тобто ми розуміємо, які відсоток рівень довіри у Зеленського. Але тоді важливо... І, ключова... пане Ярославе, на виході з Верховної Ради на вулицях люди зустрічали з оплесками і скандували «молодець». Ну так, це прихильники прийшли. Тобто зрозуміло, ті, хто були проти, очевидно, там і не приходили. Це не означає, що 100% довіра. Але рівень високий, ми бачили результати на виборах. Тим паче в Києві в більшості були кияни, і результати також в Києві були ну, вражаючі для діючого президента. Тому зрозуміло, що прихильність є. Але повертаючись до розпуску Верховної Ради, усі розпуски, які відбувалися дострокові вибори, це які були за Ющенка, це які були за Порошенка, так чи інакше, це був все-таки певний компроміс з Верховною Радою і пошук юридичний механізм розпуску, що я маю на увазі. Ситуація з Ющенком, якщо ми пригадаємо перший розпуск, це який потім все-таки війшов в дію. Був указ про розпуск, він не виконувався, були конфлікти, потім були домовленості між президентом, прем'єром на той час Януковичем, і був знайдений юридичний механізм розпуску Верховної Ради, і, в принципі, рішення ці ухвалювалися з погодження з Верховною Радою, і вона була розпущена. Так само було в 2014 році. Спершу, це вже наступний указ, третій вже Ющенка, він не був виконаний, а цей, ми говоримо про цей перший, який переріс другий, він був виконаний. Що стосується 2014 року, так само, коли ще президентом не був Порошенко, коли вже сформувалась нова коаліція під нові реалії після Майдану, але знову ж таки, коли він став президентом, розпуск не був на підставі там, ну, якихось таких абстрактних речей. Відбулася яка річ? Удар вийшов тоді з коаліції, були створені юридичні підстави, президент не створювалася коаліція, так далі. І, тобто, і це був консенсус з парламентом, до чого я кажу. Зараз це розпуск Верховної Ради, ну, проти її, по суті, ну, волі, принаймні це вона не засвідчена, ця воля, ніяким не голосуванням, навіть політичним, ні висловленням позиції. І є багато питань до юридичних. От, власне, сьогодні це озвучено не було. Ці укази, які там були, не були, там, ну, як певний там злив, які гуляли в мережі, це не будемо брати до уваги, треба дивитися реально, що буде на виході результат. Тобто, підстав їх і декілька може бути. Це і той факт, що не було коаліції, так, але... Ну, знову ж таки, пане, цей факт пане Ярославе, це вже юридичні тонкощі. Ну, вони дуже важливі. Незалежно від підстав, як має себе повести Центральна виборча комісія? Якщо сьогодні буде оприлюднений оцей указ президента, фактично ЦВК має оголошувати так старт виборчої кампанії? Президент має чи вона рахуватиме оці 30 днів, поки формується коаліція? От що буде? Вон тут залежить, є указ, і вони його виконуватимуть. Питання в тому, чи не вдасться коаліції там, чи не коаліція, вже коаліції немає, так чи вдасться парламенту, якщо він проти, зупинити цей процес, чи оскарженням в судах, чи будь-яким іншим там чином, тиском. Тобто, але ну ЦВК не може по суті не виконати указу ну, президента, принаймні таких механізмів немає. Тут проблема якраз власне не в ЦВК, тому що указ має пряму дію. Да, а проблема в парламенті і ще кабінет міністрів, який повинен виділити кошти на проведення виборчої кампанії. Думаю, тут за ЦВК якраз найменша проблема і найменше питань в цьому тріумвіраті прийняття рішення. Пане Ярославе, розпустити парламент і в той же час закликати депутатів ухвалити новий виборчий кодекс. Наскільки реально і одне, ну, і інше? Якщо вибори відбудуться, при вибори достроково, ну, очевидно, вони мають відбутися за старими правилами. Тобто після оголошення розпочинається підготовка за діючим законодавством? Ну, звичайно. Тобто, так, і ці слова сприйняти, коли говорить ну, президент, у вас є 60 днів, що прийняти, очевидно, він мав на увазі не теперішні вже вибори, а вибори наступні.
Тобто ухвалити кодекс, який працюватиме для майбутнього. По суті, вже після своєї каденції, а хіба що таким чином, тому що якщо б було головним питання формування нових правил і так далі, то потрібно було йти вже на строкові вибори і змінювати ці правила. Хоча знову ж таки за півроку до виборів їх зміна така сумнівна. Тобто питань багато, але вибрана та формула, яка вибрала, ми опинилися вже в такій дещо новій політичній реальності. Я думаю, це питання 2-3 днів, коли відповіді на 90% цих питань, які ми зараз говоримо, будуть поставлені вже більш-менш чітко, бо інакше ми опинимося в дуже складній ситуації. Сподіваюся, що вистачить і здорового глузду і президента, і в парламенту, і в кабінету міністрів знайти оптимальний вихід з цієї ситуації. Вибори там, чи вони відбудуться через 2 місяці, чи 6, ну їх немає, вони і так відбудуться, тому зрештою нічого не перешкоджає йти на перевибори зараз дострокові там і озвучувати про те, що це була помилка президента, і з цим грати. Тільки чого точно не потрібно, це те, щоб не було жорсткого конфлікту і на старті вже не переросло все це, не підривало фактично основи державності. Чи пане Ярославе, говорити про зняття депутатської недоторканності і не згадати про закон про імпічмент? Ну це серйозна річ, насправді також врізала слух. Знаєте, тим паче, що Зеленський в рамках виборчої кампанії про це неодноразово наголошував, і, напевно, з цього потрібно було починати, тим паче, що в промові були слова про те, що я не триматимусь там за посаду, і мені неважливі там рейтинги, можливо, ціною своїх там рівня довіри, там я готовий робити ті чи інші кроки. Ну, очевидно, прочитувалось питання закону про імпічмент. Але я думаю, що тут, напевно, все-таки політична логіка взяла верх в діях команди Зеленського, що я маю на увазі. Закон про імпічмент, ну там важливі правила, так, і його нюанси, деталі. Очевидно, що не довіряє Зеленський, ця команда, який цьому парламенту, в якому він конфліктом, щоб цей парламент складав для нього правила можливої відставки. Так, очевидно, що це буде проявлено вже в наступному парламенті. Але акцентувати на тому увагу, що я вам тут цього не кажу робити, а скажу наступному, теж було б неправильно. Тому просто про це промовчали, але це однозначно буде дискурсом під час виборчої кампанії. І поки цей закон не буде ухвалений, це буде, скажімо так, грубо доганяти діючого президента і його запитувати, в чому справа. Пане Ярославе, як ви оцінюєте звернення до урядовців від Володимира Зеленського, яке передувало зверненню до парламентарів? Ну, прямої такої дії в нас немає, так? Що президент відставляв уряд, але все ж таки. Це звідси і звернення, тому що не може напряму вплинути президент на кабінет міністрів, на його формування, сформує коаліція. Тому все, що він фактично може, ну це може закликати їх піти там відставку, самим приймати ті чи інші рішення. Але тим самим він просто продемонстрував, чому це була заява, що я не з вами і з вами, в принципі, спілкуватись не збираюсь. Це був ключовий меседж, це був меседж урядовцям і це був меседж своїм виборцям, що я з цим складом уряду на перемовини жодні не йду. З парламентом я ще готовий, тому що він має зробити АБВ, а з урядом я не буду мати ніякої, по суті, співпраці. Ну, тому цей меседж для того і прозвучав. А зрозуміло, що юридично ніхто не зобов'язаний там прохання, це по суті прохання президента там виконувати. Журналісти у кулуарах збирали перші реакції і враження народних депутатів, які виходили з сесійної зали після президента. Ну і власне оцінки здебільшого, що промова була конфліктною і доволі жорсткою. От, пане Ярославе, чи назріває в Україні конфлікт між гілками влади, і чи і наскільки це може бути загрозливо? Промова була справді не просто там навіть конфліктною чи жорсткою, тому що в принципі президент своїй попередній в 2014 році кластував посаду, вона також була конфліктна, тільки тоді було простіше, тому що його попередники так уже фактично відійшли від посади. В даному випадку Зеленський перебуває в оточенні тих, з ким боровся на виборах. Тому тут навіть не скільки новизна, там, можливо, в конфліктності, скільки в самому форматі промови. Ну, це нестандартна промова, можна по-різному її оцінювати. Але не так досі говорили справді президенти. Було менше, пафос був, він був десь на вступі, а було менше пафосу і дуже багато рефлексій на реакції в залі. Там. Тобто намагання роботи з аудиторією, да, до чого, напевно, звик пан Зеленський, було багато, що не притаманно було досі президентам, це були промови такі одноосібні, безвідносно реакції, по суті, в залі і в оточуючих. А він намагався намагався відповідати, реагувати на все, що відбувається в залі. Звідси це і додається, ця конфліктність отримала певну таку свою родзинку. До цього не звикли, очевидно, депутати, щоб так спілкувався президент.
От якраз таки до вступної частини я хотів би повернутися. Хотілося б почути вашу оцінку, чи слід вкладати в ці слова великий зміст, от стосовно того, що усі українці разом з Володимиром Зеленським поклали руку на Конституцію, взявши відповідальність за країну і її майбутнє. От як це розцінювати? Ну, посил він зрозумілий, логічний, можливо, він неочікуваний дещо для українських виборців, в більшій мірі навіть для виборців Зеленського, що мається на увазі, знаєте, притаманна думка, так, ми прийшли, проголосували, далі це вже проблеми президента, там, чи тих, кого ми обрали вирішувати. В даному випадку був посил, що всім разом, а всім нам потрібно діяти, і ми всі складаємо на вірність там присягу державі, неважливо від того, чи ми там кладемо персональну руку на Конституцію чи ні, ми зобов'язані виконувати закони. Всі громадяни України. Меседж був такий. Як це буде на практиці, що це перетворюється, чи справді буде закон один для всіх, побачимо. Але посил був чіткий, де було сказано, що не я буду все робити, а ви також робіть і відповідайте. Ну і в тому ж ключі була історія, що не потрібен портрет і мої зображення в кабінетах. Ну тобто це такий для декого, напевно, неочікуваний посил. І дуже цікаво, як він буде втілюватись на практиці. Чи це буде виглядати як зняття себе певної відповідальності, от ви робіть, а не тільки дивіться, так? Чи все-таки це буде спроба об'єднувати людей і справді якось діяти в унісон. Тому тут варіанти реалізації тих слів, вони можуть бути дуже різні. Пане Ярославе, щодо геополітичного вектору, була згадана Європа, але також в дещо такому незвичному контексті, що Європа має бути не в голову, має бути спочатку в нас в головах, а потім вона буде скрізь. Що це означає? Ну це правильна, очевидна і головна річ. Питання в чому заключається? Є стратегія, а є тактика, що мається на увазі. Що ми беремо вектор західний, західного існування, так і Європу беремо за приклад цього, як має жити Україна, то тут не на першому місці вступ в Європейський Союз чи в інші інституції. Тут на першому місці, звичайно, правила, це закон, відповідальність кожного громадянина, гідність і так далі, так далі. Тобто ціла низка тих речей, які вкладаються в поняття європейської цивілізації, європейського рівня життя. І чи це, і якщо цього немає всередині, так, немає, немає переосмислення, мислення процесів, то формальний вступ будь-які органи, він нічого не змінює, тому що можна, це не предмет зараз розмови, але можна багато країн знайти в Європейському Союзі, які, вступивши в цей Європейський Союз, по суті, чим ким були, тим і залишились, це автоматично не змінює все. Це про Румунію можна багато говорити, тобто про Болгарію і про Грецію, тобто питань дуже багато в тих державах, які там перебувають. Якщо не змінюється мислення, не змінюється підхід, то від самого формального вступу, так, воно на щось вплине, але це кардинально не змінить головне. І в той же час можна існувати і без перебування в тих чи інших інституціях, в тому ж Європейському Союзі, але в той же час Швейцарія, можемо брати приклади, скандинавські держави. Думаю, меседж був в тому ключовий, що головне не те, що закріплено в Конституції, там, це не є стратегія, це тактика вступ там, в Європейський Союз, але глобальне завдання інше – це змінити ментальність і підхід усіх до справи. Пане Ярославе, і в безпековому блоці виступу Володимира Зеленського він як зміг зірвати оплески сесійної зали, так і отримати зауваження, зокрема Олега Ляшка, за перехід і вставки російською мовою. Власне, щодо безпеки, було сказано, що війну цю почали не ми, але нам її завершувати. Володимир Зеленський зірвав оплески, сказавши, що територіями жертвувати ніхто не буде. Ну, теж такі, так, а меседжі по-різному можна їх трактувати. Зокрема, знову ж таки, Зеленський навіть інавгураційній промові залишається досі загадкою, попри те, що він вже став президентом, тобто багато речей він знову зміг уникнути. Тобто нам доводиться так домислювати? Так, звичайно, тому що воно прослідковуватиметься вже безпосередньо його діяльність, але станом на зараз, так, я можу говорити. Тому що питання, нам закінчувати війну, знаєте, критики можуть сказати, ні, так це ж, що ми маємо закінчити. А можна йти і позитив, так, хто закінчує війну, той, хто її виграє. Ну, тобто тут питань багато, знову ж таки, що вкладається в поняття нам її закінчувати. Якщо ми маємо побороти ворога і так далі, дійти мало не до Москви, це одна історія. Інша історія, нам закінчуватись, це мало не капітулювати. Тут кожен знайде своє в слові нам закінчувати цю війну. Так само в переході на російську мову. З одного боку, звичайно, президент, інавгураційні промови, ці вставки, що вони глобально міняють? Тобто всі ж розуміють, українську мову змінюють.
і можна сказати, ну от намагається там спекулювати чи загравати, чи не шанує там державну мову. А це якщо негатив. А знову ж таки, якщо позитив, якщо для певної частини суспільства так важливо сказати ті речення, і ми можемо таким чином їх переконати, і справді це вплине на повернення контролю над територіями на українських умовах, сприятиме розвитку України, ну що поганого в тих двох-трьох реченнях. Знову ж таки, і так по кожному, по суті, пункту от залишається. Можна знайти так, і мінуси, і плюси. Так, так, це розвилка. Очевидно, що це свідомо вибраний був саме така подача і така, власне, конструкція слів. Тому що українська мова, вона має бути з'єднуючим чинником, але коли вона йде на розкол, як часто на цьому грають політики, ну це зовсім вже інша історія. Тому тут багато можна слухати в тому символів і розуміння, як воно буде далі. Пане Ярославе, маємо завершувати. Фінальна оцінка від вас. От останніми словами, які ми почули у сесійній залі, були слова голови Верховної Ради України Андрія Парубія, який резюмував, що це було весело. На цьому весело ще закінчується, і що буде завтра? Ну, я думаю, що пан Парубій таким чином підсумував взагалі свою діяльність у Верховній Раді, тому що так як він організовував роботу парламенту і скільки було регламентних порушень і так далі, ну, напевно, йому було від цього весело. Але я думаю, що зараз ні Парубію, ні тим, хто є в парламенті, складав цю більшість, вони так весело. Це була більше емоція така, ну, такі слова, таке, елемент певний захист. Насправді, очевидно, не весело ні Кабінету міністрів, ні Верховній Раді. Ну, але це більше, скажімо, вже їхні проблеми. Головне, щоб держава існувала і розвивалась, і було, скажімо так, весело і не плакали громадяни. Це важливіше. До речі, такі слова також звучали. Я вам дякую за те, що завітали до нашої студії. Ярослав Макітра, політичний експерт, був гостем парламентського ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся з нами і надалі.